Подорожувати залізною дорогою можна не лише у просторі, але й певною мірою в часі. Ні, я не про плацкарт радянського періоду. Мова про історичну будівлю вокзалу «Запоріжжя-2» Придніпровської «Укрзалізниці». Зведений у 1902-1905 роках під час спорудження другої Катерининської залізниці, вокзал перетворив місто на значний вузол пасажирських і вантажних перевезень із загальною довжиною шляхів сполучення 10 тисяч кілометрів. Будівля вокзалу – оригінальний за формою архітектурний твір початку ХХ століття. Ця одноповерхова споруда з невеликою двоповерховою північною частиною виконана з цегли і пофарбована у теракотовий колір, а білим виділені елементи декору. З однієї частини будівлі були розташовані медпункт, їдальня, пошта, також, звісно, зала очікування, квиткова каса, довідкове бюро, а з іншої частини – адміністративні приміщення та камера схову. Станція зведена у модернізованих формах історизму із застосуванням цегляного декору. Лінійна за структурою будівля має асиметричну композицію. Основні входи оформлено у вигляді підвищених квадратових веж з вінцевими шатрами в оточенні фігурних аттиків. Аттик – це стіна, що міститься над карнизом і завершує споруду. Ще одна цікава деталь на стіні – пам'ятна табличка, присвячена Лесі Українці. Колись її нога ступала на перон цього вокзалу. Велика українська письменниця перебувала тут у серпні 1907 року, подорожуючи на південь. У 1985 році поруч тут побудували ще одне приміщення. Воно тепер і виконує всі функції станції. Стара будівля вже не використовується, а всередині блукають поки що примарні перспективи реконструкції.